Лот, який є, так, приємний бонус – це тренування зі мною в нашій фехтувальній залі, також з моєю командою, збірною командою України, яка готується на Олімпіаду. Це відчути всю атмосферу на тренуванні, це може пофехтувати, якщо людина захоче, а я думаю, що захоче, тому що це цікаво. Звісно, поспілкуватись, я не знаю, на різні теми, не тільки про фехтування, звісно. Провести з нами день, побачити, як живуть спортсмени, які готуються на Олімпіаду, які пройшли там якісь там Олімпіади.